Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні ми поговоримо про енергетичну кризу, яка на нас на всіх насувається. Це всім відомі причини і події, які до цього призвели. Тому є сенс, я вважаю, про це поговорити. Тим більше, що про це зараз говорять вся Європа, і там у них із газом. Ви знаєте самі, які ціни на той газ, що його нехватка, нестача, і що це воно все робиться. Я вважаю, що альтернативні джерела енергії треба використовувати завжди і усюди, де це можливо. А це можливо усюди використовувати. Усюди. Питав мене один глядач, у вас зрозуміло, в селі ви використовуєте, у вас є дахи, у вас є земля, ви можете поставити панельки, викопати скважину якусь під тепловий насос. До речі, хто тільки перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, я вже давно її займаюся, у мене вся є альтернатива, що тільки можливо. Як її використовую, як вона мені економить кошти, сили, і здоров'я і час, дивіться в плейлистах, там все заходьте, все розложено, посилання, все. І тут зрозуміло, в селі як і набагато простіше. Як нам використовувати в містах? Він мене питає цю альтернативу. Як? Теж можливо. Я вважаю, що навіть в Ютубі я знаю не багатьох, знаю користувачів сонячних панелів і альтернативи, які живуть в багатоквартирних будинках. На якихось поверхах. Не знаю на яких, але на поверх. І все одно вони там умудряються використовувати альтернативну енергетику, і в них це виходить. Ще й досить непогано виходить. Теплові насоси теж можна використовувати багатоквартирних. Є вже у Львові, в Києві, можете в Ютубі подивитися, пошукати будинки, які опалюються, багатоповерхові будинки, які опалюються тепловими насосами. У Львові, здається, він уже збудований, новий цей будинок, під тепловий насос. Тобто вже в проєктуванні, в будівництві вже заложено те, що там буде використовуватися в опаленні ГВС теплові насоси. Так, звісно, найкраще. Але те, що вже існує, теж можна перевести на теплові насоси. В Києві є такі приклади, що ОСББ поставило на цілий комплекс будинків багатоповерхових, десь там у дворі, вони закриті, все рішотками, щоб до них не лізли. Теплові насоси, які забезпечують і теплом, і гарячою водою будинки, які стоять в цьому ОСББ, і всі споживачі, жителі цих будинків дуже довольні, бо кажуть, що ми вклались спочатку, але тепер у нас набагато нижчі платіжки за опалення, гарячу воду і т.д. і т.п. І воно своє, розумієте? Воно своє. Я взагалі принципово проти якоїсь транспортування енергії, якихось енергетичних ресурсів, того самого газу, десь дуже здалеку. Як, наприклад, ось газ. Це, мені здається, якось глупо навіть, якщо цей газ по якимось трубам тисячі кілометрів транспортується з якоїсь 3-ї, 4-ї, 5-ї країни. Завтра будь-що може статися, і та труба вже не транспортує, і все. Ця залежність, я вважаю, ця залежність, вона неправильна. Треба використовувати енергію місцеву. Те, що є зараз у кожного із нас. Це ж те саме сонце, тепло землі, вітер. Воно є кругом. Навіщо ця транспортіровка, ця логістика, ці тисячі кілометрів? Це все здорожчує цю енергію, робить якусь залежність. Це ненадійно в кінці кінців. Я навіть уже зараз дивлюся на все це опалення, на будинки, які я бачу в селі, навіть по-іншому. Що я маю на увазі? Ось я, наприклад, їду по селу, бачу будинок, стоїть там. Сонце в березень місяць, сонце світе, з труби йде дим. Або з газової труби, видно, що він такий світленький, наче пар, або з димоходної, це від дров йде дим, він такий темніший. Сонця в березні, це доводить мій досвід використання сонця, хватає отак от хватає в березні сонця, щоб опалити любий будинок і забезпечити гарячою водою. Любий будинок.
тільки всього-навсього залежить від масштабів, від кількості цих панелів чи квадратних метрів сонячного колектора. Все. Ну, хтось каже, да, сонячне опалення, це, звісно, добре, але це ненадійно і не можна на нього. Я не кажу, що треба тільки на сонячне опалення надіятися. Я завжди кажу, що сонячне опалення це не як основне опалення, це як вспомагательне, допоміжне опалення і гаряче водопостачання. Основне, наприклад, у мене тепловий насос. Але якщо нема сонця, я включаю тепловий насос і все. Але коли є сонце, я не включаю тепловий насос. І в мене йде сплошна економія. Ось я можу навіть платіжку вам. Прийшла мені за березень платіжка. До речі, березень цього року був дуже холодний. Дуже був холодний в Україні. Мабуть, навіть холодніший за лютий. Лютий, мабуть, і то був тепліший. Але я в березні вклався в 250 кВт, і мені прийшла платіжка за березень по цінам до 250 кВт. Це по гривня 44 днівний тариф і по 72 копійки нічний тариф. Я вклався в такий холоднючий місяць, хоча люди спалили дуже багато дров або газу. От уявіть, а я вклався завдяки просто сонцю, яке світило майже кожен день. От тобі ненадійне опалення. Воно світе, то треба використовувати цю енергію. Чого воно світе просто так? Нема сонця, включаємо тепловий насос. Або топимо дровами, або навіть уже на худий случай тими газом. Як казав один мій глядач теж, що це неправильне слово, альтернатива для тим, чим я, наприклад, користуюся. Це має бути нормою, стандартом. Альтернатива має бути газ. Тобто, якщо вже нема сонця, якщо вже не робить тепловий насос, або там по якимось другим причинам не можна його включити або зробити, от тоді вже ми підходимо до газового котла і вмикаємо той газ. От тоді аж в саму останню чергу. От я вважаю так. А взагалі, да, вложився в 240, бачите. А взагалі-то спалювати оці невосполнимі, невідновлювальні оці углероди іскопаємі, углеводи чи углероди на них кажуть. Да? Це взагалі дурня, я вам скажу. Ще Менделєєв у свій час сказав, що зжигати невосполнимі углероди, він газ мав на увазі, це все, що викопне, це все одно, що топити печку деньгами. Да, і я з цим повністю згідний. Це все одне, що топить печку грішми, бо чого? Газ, той самий навіть газ, спалювати просто, щоб нагріти, це він розглядав це як сир'йо, як те, що можна щось зробити. Наприклад, газ і так і треба розглядати. І газ, і нафту. З нафти багато чого корисного робиться, а не просто спалювати її. Газ те саме. Наприклад, газ використовується як сир'йо, сировина в виробництві мінеральних добрив. І не тільки міндобрив, там багато ще є таких технологічних процесів, де потрібен іменно газ. Іменно газ. Більше нічого туди не йде, тільки газ. Там його і треба використовувати. Топить просто будинки громадян, людей, спалюючи в своїх газових котлах такий цінний ресурс, який там накопичувався в землі мільйони років. Це в голові не вкладається, розумієте? Це той же самий Менделєєв це вже замітив і сказав, що це дурня якась. Це неправильно. Це зовсім неправильно. Використовувати треба те, що є. Без всякого транспортування, копання. Ось сонце світе, мені хату гріє. Сонце не світе, я включу тепловий насос. І все чудово. І ще хотів одне питання роздивитися. Зараз люди багато не платять за комунальні платежі. Я розумію, це
там, де бойові дії зараз йдуть, там, у кого нема зарплати, грошей, втратив роботу, хто не може платити, дійсно не може платити, реально не може платити, якщо розібрати. Але я от знаю в своїй місцевості багато людей, які просто не платять. Просто не платять. Просто не платять, тому що за це нічого не буде. Розумієте? Я знаю, я з другими людьми балакав, які платять, але вони теж знають. І там мені один казав, та зараз взагалі ніхто ні за що не платить. От уявіть собі. Бо воєнний стан користується тим, що не відключать, пеню не насчитають, це все запретили указами, законами там. І люди цим користуються і просто не хочуть платити за спожиту той же саму електроенергію, газ. Там, ну, в селі це тільки електроенергія і газ, більше нічого начебто не постачається. А в містах там багато що постачається. Ну люди взагалі ні за що не хочуть платити, хоча, я ж кажу, в нашій от Черкаській області тут нічого такого не відбувається. Можна сказати, що життя йде нормальним ходом, всі працюють, все працює, ну, те, що я знаю, може, щось десь там. Але люди не хочуть платити. От я хочу пояснити от таким, хто не хоче зараз платити, але має можливість. Треба зрозуміти, що вас ніхто спонсорувати не буде. Держава нікого спонсорувати не буде. Вона, ні, я навіть не точно так. Вона буде вас спонсорувати. Ви не будете платити, якась там частина, навіть якщо там не всі не будуть платити, але якась є межа. Ви розумієте? Якась межа, критична межа, коли оця більшість людей перестане платити, і все це пропаде просто в один прекрасний день. Там, хто цим займається, постачанням цієї енергії, вони скажуть, все, товариші, ми що змогли, те зробили. Ми спонсорували, ми залазили в борги, ми якось зводили кінці з кінцями, але все, кончилось. Шара скінчилась. Ми не можемо далі підтримувати весь той енергетичний стан так, як було. Вибачайте. У нас нема обігових коштів на закупку електроенергії або газу, тому ми перестаємо постачати вам всім все. От те, що може статися від нашого неплатіння, оцього безосновательного, я маю на увазі, неплатіння. Якщо у вас дійсно там ви не можете, то да, ніхто вас, я про це не кажу. Я кажу про тих людей, що зараз от просто злісно не хоче платити за спожите. Ну, я вважаю, що це як мінімум нечесно. Спожив, заплати. Заплати, щоб воно і далі, і завтра було у всіх. Не тільки у тебе, а у всіх. І в тих, що зараз платять. Бо із-за тих, що зараз не платять, можуть просто пострадати ті, що платять зараз. Може зараз їх менше, може половина, може більшість, я не знаю. Але таких зараз багато, бо я спілкуюся з людьми і це знаю. Тому я призиваю, хто от мене, ну, хоча я вважаю, що мене дивляться чесні люди і за свої спожиту, свої ці всі енергію ви платите. Я так думаю. Ну, що ще я хотів, яке питання роздивитися. Ну, хтось теж каже, вартість моєї альтернативи. Я її почав роздивитися. Ну, щоб займатися цією альтернативою, теж я таке читав, це треба вбухати багато грошей. Я вам так не скажу, я не згідний з цим, що я вбухав багато грошей. Ви вже знаєте, хто дивиться мою альтернативу. Я сам людина не багата, я не олігарх, зарплата в мене навіть нижче середньої. Ну, живу в селі, не в городі, в місті, і то дорожче платять. Я обичний столяр, в мене не своя фірма, роблю по найму, там просто прийшов, роблю там дерев'яну мебель. Зараз її тим більше не так і багато заказів тих, але тим не менше, я і навіть і раніше теж таку зарплату не вели, але у мене вийшло розвивати цю альтернативу. Якщо навіть підрахувати, от комусь цікаво може бути, да, конкретні цифри, скільки ж коштує моя альтернатива в грошах, якщо може хтось хоче так. Ну, сонячна електростанція, в мене це відео вже є, я там підраховував стоїмость, це $2300, 8 кВт. Потужність моєї сонячної електростанції, я вклав 2 Я вважаю, що це зовсім недорого. Зовсім недорого. Це, можна сказати, найдешевше. Бо в мене
моїй електростанції немає інвертора, немає акумуляторів, вона не потрібна мені там для зеленого тарифу чи там забезпечити геть усі прилади. Вона забезпечує в мене саме основне і дороге. Це опалення, ГВС, приготування їжі. Оце те, що в мене більше всього тягло з кармана грошей, коли в мене її не було, цієї сонячної електростанції. Тепер вона мені це економить. За той холодильник, мікрохвильовку, комп'ютер, там, що я включаю інколи, я можу і заплатити. Це такі копійки. Я ж кажу, ось, бачите, скільки я вклався, навіть 250 кВт, такий холоднючий місяць. О, так стільки вартує моя сонячна електростанція. Тепловий насос, ви теж вже знаєте, мені обійшовся десь $500. Щоб щас його робити, він десь обійшовся $700. Ну, бо трохи подорожчало все. О, додаємо ще, це вже $3000. Вітряк, який зараз не працює в мене на модернізації, стоїть десь теж іще $1000. Хоча користі від нього дуже мало, я вам так скажу, навіть і було. Ну, це вже скільки? 3-4 тисячі доларів, да? І колектор сонячний, ну, я в нього там, я вже не пам'ятаю, є в мене відео, я підраховував, скільки коштує той колектор. Ну, здається, щось 5 я в нього клав, гривень чи 6. Хоча користі від нього досить непогано, а вкладення такі, ну це ще, скільки це виходить, $200 нехай. О, виходить, скільки там у нас 3-4, десь приблизно 4 з лишнім з лишнім тисячі доларів вартує оця вся моя альтернатива. Вся, уявіть собі, вся. О, що я досяг її? Мені не потрібні дрова. Я їми не займаюся. Я їх не колю, не ріжу, не витрачаю на нього свої сили, здоров'я, ресурси, час. О, я знаю, що це таке дрова, я раніше топив дровами і не хочу до них вертатися аж ніяк. І нікому навіть не раджу. Газу в мене ніколи не було, я вам так зразу скажу. І навіть хто може зараз, та мабуть вже ніхто не хоче зараз уже газ проводити. Може ще хтось там літом минулим чи осінню думав провести газ там, чи якесь там купити газове обладнання на перспективу, чи новий газовий котел, то вже, мабуть, всі передумали, бо в цьому вже немає ніякого сенсу. Газ це стало зовсім не перспективно в Україні. Щонайменше в Україні, недоцільно, нема сенсу ніякого і все не. А це з приставкою не. Оце моя думка про газ. Ну, моя, та я думаю, що і ваша так само. От, але ж це треба чимось замістити, чимось перекрити. І оця вся альтернатива, я ж кажу, газу в мене нема, дрова мені вже не треба. У мене місцеві джерела енергії, вони мене отак влаштовують. О. З мережі я потребую, як ви вже бачите по платіжці, скільки я потребую електроенергії. Я вважаю, що для держави, для енергосистеми держави я не потребую багато енергії, тому їй, цій державній мережі, не важко забезпечити мене на місяць от такою кількістю енергії для роботи мого теплового насоса. О, там деяких ось приладів таких, що той самий холодильник, там, ну, які небагато тягнуть електроенергії, соответственно, і відповідно і небагато грошей з мого карману. Тому навантаження на мережу я великого не спричинюю. Багато енергії я не споживаю. Це тільки хіба що нічна енергія і для тих приладів, що не можуть працювати від постійного струму. Все остальне я використовую енергію, яка є на моєму участку, можна так би мовити. Да? Я її копаю на своєму участку, беру, яка кругом є. Ви озирніться просто навкруги. Енергії море, сонячна, вітрова, теплові насоси, тепло землі. Не знаю, яка там ще альтернатива. Це люди качають той газ, продають їх другим людям за великі кошти. Ті, що купують, вони не знають, чим розрахуватися, хватаються за голову. Ну що за ситуація? Що за надумана криза? Та нема ніякої кризи. Люди, нема ніякої кризи. Просто вкладіть трохи коштів,
Зробіть свою альтернативу і будете використовувати ви той газ, чи навіть дрова, чи електроенергію на якісь копійки, які вам навіть по карману не то, що там битимуть, це будуть якісь нещасні копійочки. О, і не будете ні від кого залежні. Ну, чому так не зробити? Ну, звісно, як казав, кончилося опять час моєї камери, казав один мій глядач, що треба знімати людей з газової голки. Да. Я теж вважаю, що людей просто підсадили на оцю всю, на оці всі енергію, яку можна продати і отримати кошти, нажитися, понімаєте? Людей на це все підсадили, людям не розказували про теплові насоси ніколи. Взяти, якщо на теренах бившого СССР, така тема, такий чудовий винахід, відкриття, як оцей цикл Карно, який використовується і в холодильниках, і в теплових насосах, кондиціонерах, але чомусь кондиціонери і холодильники повсемісно, да? А от теплові насоси, ну це одиниці на всю країну, це дуже-дуже дивно, начебто хтось хоче, щоб так було. Холодильники продають і кондиціонери, да, бо воно тільки споживає енергію. А от теплові насоси, вони економлять енергію, економлять наші гроші. Таке враження, що хтось зацікавлений, щоб ми їх не економили. Ну, а як ще можна пояснити от таке мале поширення цієї технології в странах бившого СНГ чи СССР? Як можна пояснити? Я не знаю. Мій канал якраз цим і займається, просвітленням цій галузі. От, альтернативи, що дійсно можна. Я там знаю теж відео, дивився популярних блогерів в Ютубі, що сонячне опалення це не варіант. Воно не може бути там, воно не може нагріти дом. Та єрунда це все, товариші. Не вірте нікому. Сонячне опалення може нагріти. Просто воно не може бути як основне опалення. На нього не можна надіятися як на основне опалення. І все. А як допоміжне, це ідеальний варіант. Просто сонечко. Сонечко світить кожен день, товариші. Сонячні панельки, колектори вас забезпечать цією енергією. А особливо весною зараз, от коли сонце вже високо, починаючи навіть з кінця лютого, я по своєму досвіду кажу, з кінця лютого, з другої половини лютого, сонячної енергії вже отак. Тепловий насос у мене вже працює рідко, взагалі рідко, і я ж кажу, в березні це було в основному в нічний час по нічному тарифу, в день я її навіть в березні, хіба що може там якісь дні були дощові, такі, що сонця не було, то я її в день включав. А так то, Так що альтернативу використовувати треба. І взагалі, де тільки можливо її використовувати, треба використовувати. Ще раз наполягаю на місцеві джерела енергії, які не треба транспортувати, перевозити, перекачувати, які тільки здорожчають від оцієї всієї транспортировки, логістики і так далі. Все треба використовувати по місцю. І навіть в містах багатоквартирних будинків теж можна використовувати і сонячну енергетику, варіантів море, і ті самі теплові насоси, повітряні, водяні. Всю цю альтернативу можна скоротити споживання енергії з джерел мереж електричної. Про газ я навіть взагалі вже не хочу говорити, бо на газ ніякої надії в Україні немає. Я взагалі вважаю, це моя лічна думка особиста, що його не буде в найближчому часі, він просто зникне з наших труб мережі української. А електроенергія буде, це можливо, але навіть оцю кількість, але якщо ж газу не стане, всі перейдуть на електроенергію, там електроопалення, то мережа просто не витримає. Вона не розрахована на таку кількість електроенергії, якщо електроенергію замістить цей газ, який був, який пропаде. Ви зрозуміли. Але якщо використовувати ті ж самі теплові насоси, які споживають енергію в 4-5 разів менше,
то можна замістити. Якщо використовувати сонячну енергію, я ж кажу, платіжка от моя говорить про що? Моєму будинку в березні, в дуже холодному місяці, знадобилося менше як 240 кВт. В день 139, вночі 87 кВт. Спожив мій будинок, це опалення, ГВС, все, що тільки можна, всі прилади електричні, от таку кількість енергії з мережі. Основна енергія це, мабуть, не сотні, це тисячі, бо в мене тільки за березень 700 кВт зробила сонячна електростанція. Плюс ще тепловина, це більше 1000 кВт годин зробила моя альтернатива. Так що все можливо, ніякої енергетичної кризи нема. Криза, вона, я думаю, починається звідси. Звідси криза починається. Це як тому кіно, знаєте, про розруху. Якщо я буду мимо унітаза, як той казав, да, то в мене прийде розруха. Те саме і ми зараз будемо мати, що люди пішли неправильним шляхом, неправильно використовували всі ці джерела енергії, викопні, транспортування, надіялись не на того, що треба, чи не на ту, що треба, енергію. І такий ми маємо результат, бо хтось просто хотів нажитися на цьому. Все на сьогодні. Використовуйте висновок такий, альтернативи джерела енергії, місцеві енергії, які є у кожного на своєму участку, те саме сонце, вітер, підземні якісь теплові насоси, це все використовуйте, це перспективно, це окупиться, це надійно і це ваше. Ні від яких там притурбацій системи, оцієї всієї, цю систему будуть трясти. Систему речей, я кажу, в глобальному сенсі, буде трясти і надалі, і дуже сильно трясти, і якщо ви будете від неї залежати, в цієї системи, в енергетичному сенсі залежати, вас теж буде трясти. Чим менше, звісно, не можна повністю бути незалежним від системи, не можна, але чим менше ми від неї залежні, тим менше нас буде ковбасити, трясти, коли буде трясти і ковбасити цю систему. Все, я все сказав. У кого є якісь думки, пишіть. Всім до побачення, до слідуючих відео.